Любомир Мельничук хотів слово перед скайпом цим. І я би все-таки повернулася до цієї графіки довіри і недовіри до окремих політиків, зокрема президента, голови парламенту, лідерів фракцій. Там є цікава цифра по Святославу Вакарчуку. Політична сила зі Львова, за яку голосували переважно Західної України представники. Ось такий великий рейтинг навпаки недовіри до Святослава Вакарчука. З чим це пов'язано? Якщо коротко, то пов'язано з абсолютною бездіяльністю. Львів'яни делегували своїх представників в парламент, які є абсолютно бездієві, їх там не чути, не видно, і ніхто не розуміє, для чого вони за них голосували. Це якщо коротко. Якщо в загальному, дивіться, що відбувається. Рейтинг президента, в принципі, є плюс-мінус стабільний. Рейтинг Верховної Ради падає. Що вони зроблять? Неважко догадатись. Вони можуть спокійно переобрати Верховну Раду. Зеленський вже заявив про те, що прийдеться, напевно, тих міняти. Вийде Зеленський, скаже, ну, не вийшло. Я ж то вам обіцяв. Будемо брати інших. Буде трошки менше представників за команди, але все одно олігархи будуть мати підконтрольний оцей пул для того, щоб робити те, що вони, в принципі, роблять протягом останніх 25 років. Рейтинг довіри і недовіри до політиків, я думаю, що буде плюс-мінус отакий ще довго, тому що українці не бачать ніяких зворушень ні то на покращення, ні то на катастрофічне зниження. Але я би хотів, в принципі, поговорити коротко про інше. Дивіться, 2013-2014 рік, коли Росія нападає на Україну, що говорить Путін? Путін говорить, що влада є в націоналістів, озлоблених, візитка Яру, пам'ятаєте це все? Там відкриваються кримінальні справи і так далі. Як реагують українці на це? Абсолютний абсурд. Наступне. Російських військ там нема. Російська преса, російські активісти, проросійські політики ущемляються. Ми тоді це сприймали як абсолютну брехню. А подивіться, що зараз відбувається. Друге місце в країні займає партія, яку очолює кум Путіна. Зеленський не словом не називає Росію агресором. Наступне. Влада говорить, що головною проблемою є хто в країні? Правильно, націоналісти. І починає з ними війну. Тобто за 4,5 роки нашу свідомість перевернули абсолютно з ніг на голову. То, що колись говорив Путін, і вся країна сприймала в штики, зараз сприймається плюс-мінус нормально. Наступне, що вони зроблять? Ви сприймаєте цей пас. Вони зроблять з майданівців терористів. Наступне, з волонтерів вони зроблять негідників, з воїнів АТО вони зроблять вбивць. І вони розраховують, що ми з вами це все допустимо. Тепер скажіть, якщо наш теперішній президент повторяє слово в слово практично то, що говорив Путін у 2014 році, як це назвати? Для мене це є абсолютно очевидні речі. Реванш, який зараз відбувається, по суті, вже є. Ну, як мені здається, вони вже між собою домовились. Олігархи з Путіним, я думаю, що не впевнений, що там Зеленський брав тому участь. Тепер питання, як нам це все запакувати і продати. Федералізацію, як децентралізацію, боротьбу з... Там не буде децентралізації. Правильно. Це навпаки. Я ж про то і говорю. Я би був ще радий, якби була це децентралізація. Правильно, вони хочуть децентралізацію назвати, по суті, федерацією. Вони хочуть боротьбу з патріотами, боротьбу з воїнами АТО, тими, хто спас цю країну, назвати боротьбою з злочинністю і так далі. І це є величезна небезпека. Вони розраховують, що ми з вами, і особливо ви, хто дивиться оцю програму, будете вірити їхнім політтехнологам. Але ви знаєте, рано чи пізно за це все прийдеться відповідати. Давайте зробимо так, щоб ми не втратили нашу країну.